Сестри по крові та по мистецтву. Пейзажі, портрети та натюрморти мисткинь Черняєвих відтепер можна побачити у художньому музеї. Цікаво, що художниці прийшли до живопису через інші сфери діяльності. Уникнути покликання не вдалося. На відкритті виставки побувала Юлія Трофімова. Мистецтво пронизує все життя сестер Черняєвих. Обидві встигли спробувати себе у лінгвістиці. Працювали навіть у конструкторському бюро «Південне». Проте, як самі зізнаються, лише живопис приносив їм справжню втіху. Мене це завжди привлекало. Ввиду того, що, мабуть, була трохи замкнутим дитином, а, звісно, замкнутість порой толкає на путь творчества. Хто пише стихи, хто рисує. Вот, и я была первопроходцем. Моя сестра потом очень быстро присоединилась. Да, с чувства соревнования. Я посмотрела на Валентинину работу, подумала, неужели я не смогу так же? Втім, конкуренції серед сестер немає. Навпаки, вони часто пишуть картини в 4 роки. Кожна напрацювала свій стиль і має улюблені предмети для натюрмортів. Це помітила і відвідувачка музею Лариса Медведєва. Вона відвідує вже 2-гу виставку художниць. Дуже подобається в роботах Світлани от стекло. Вот просто когда проходишь мимо, мне даже вот кажется, что там страшно задеть, оно там упадет. В работах Валентины вот фрукты, отдельные картины, которые просто мне хочется их там съесть. Є у сестер і особливі для них картини. Це полотно нагадує Валентині про рідну Білорусь. Здесь изображены яблоки, которые нам вручил наш дедушка. Он сам их собирал в саду. И буквально перед отъездом он нам их передал. И это был последний год, когда мы его застали в живых. Вот это осталась такая память. Побачити роботи художниць на власні очі можна у художньому музеї. Виставка триватиме до кінця жовтня. Юлія Трофімова, Андрій Райський, новини 9 каналу.